Поціновувачі правильного харчування вже давно пригледіли для себе мікрозелень. Так, мікрогрін все частіше стає смачним доповненням до будь-якої страви у щоденному раціоні. Та головне, що такий смачний, а головне корисний продукт можна вирощувати навіть на підвіконні. Тему продовжать мої колеги. Вінничанин Дмитро починає свій ранок із улюбленого салату, додає помідори, огірки, капусту та заправку. Втім, родзинкою страви стала мікрозелень, гірчиця. Ось такий вийшов на салат з мікрозеленя. Мікрозелень можна використовувати як і основний інгредієнт до салату, так і прикрашати ним салати, так як ми зробили. Дмитро вже понад півроку має у своєму щоденному раціоні мікрозелень. Саме стільки часу хлопець займається її вирощуванням. Для цього переобладнав стару комірчину та створив там сіті-ферму. Суть мікрозелені в тому, що на стадії проростання після насінини рослина вміщує в собі велику концентрацію поживних речовин, набагато більше, ніж вона буде містити потім, коли вона вже буде дорослим плодом, рослиною. Парубок розповідає, що виростити мікрозелень можна майже з усього, що росте на городі. Також для цього не потрібно купувати спеціального насіння. Його можна придбати на ринку або ж у агромагазинах. Льон можна вирощувати, соняшник можна вирощувати, насінинки, звичайне насіння. Вони мають такий смак, як і доросла вже рослина. Горошок має смак зеленого молодого горошку, редиска, як свіжа редиска, тільки з городу. Для того, щоб виростити вдома цілу плантацію вітамінів, не потрібно багато місця чи особливих фінансових затрат, каже Дмитро. Вирощувати зелень можна майже цілий рік, потрібно лише створити комфортні умови. Світло, провітрювання, не надто висока вологість та тепло. І щоб отримати корисний мікрогрін в домашніх умовах, необхідно просіяти дрібне насіння у лоток. Як основу Дмитро використовує міжвінцевий утеплювач. Суть в цьому матеріалі, що він довго втримує вологу і він є повністю екологічним. Там немає ні хімікатів, ні скла. На висадку однієї плантації мікрозелені хлопець витрачає близько 5 хвилин. Спершу в воді замочує основу. Далі відважує 52 грами насіння та висіває. Далі насіння додатково потрібно зволожити та залишити під пресом. Через 5-7 днів мікрозелень вже буде готова до вживання. Дієтолог радить додавати мікрогрін до основного раціону. Для добової норми вітамінів та корисних речовин достатньо буде 150-200 грамів зелені. Всі мікроелементи, які є в дорослій рослині, в ній вже також є. Відповідно, в тому маленькому паросточку є повний клагіц вітамінів, мікроелементів, антиоксидантів, які дуже є помічним для людей. І що саме цінне, це те, що там є 8 незамінних амінокислот. Ну, мікрозелень – це, як і будь-які овочі, їх можна використовувати в щоденному раціоні. Вони корисні як для кишково-кишкового тракту, так і для підвищення імунітету, для волосся, для нігтя. Для нігтів їх можна використовувати дійсно в маленьких дозах, як ви говорите, для прикрас, але в дозі до 50 грам можна використовувати в кожен прийом їжі, це є допустима доза. Лікар каже, нині офіційних протипоказань щодо вживання зелені немає. Виключенням може стати алергія на певний вид продукту. Однак дієтолог радить додавати мікрогрін до раціону поступово. Нині мікрозелень можна легко знайти на прилавках магазинів або у власників сіті-ферми. Вартість зелені коливається від 20 до 40 гривень за 100 грам. Все залежить від сорту. Анастасія Антонюк, Ірина Койнік. Новини. Правда тут.